Працівника ЦНАПУ у Мукачеві, який наклав заборону на вчинення реєстраційних дій із земельною ділянкою в Росвигові, було звільнено. І знову про скандальне рішення сесії Мукачівської міськради про незаконне припинення права постійного користування земельними ділянками Тов Монінвест у мікрорайоні Росвигово з метою подальшого облаштування території під парк. вже наступного дня. Після сесії, 28 травня, набула законної сили ухвала господарського суду Закарпатської області відповідно до розгляду заяви Тов Монінвест про вжиття заходів забезпеч. Позову. Після появи судового рішення в системі представник товариства звернувся у центр надання адміністративних послуг міста Мукачева із заявою про накладення заборони на вчинення реєстраційних дій із вище згаданою земельною ділянкою на час розгляду справи. За інформацією з надійних джерел того ж дня, адміністратор, державний реєстратор відділу Мукатівського ЦНАПу, що наклав відповідну заборону, звільнився за власним бажанням співпадіння чи усунення з посади під тиском, за виконання функціональних обов'язків, які є незручними для Мукатівської влади. Варто підкреслити, накласти заборону на вчинення реєстраційних дій із земельною ділянкою міг будь-який інший адміністратор у будь-якому іншому ЦНАПі. Чоловік своє звільнення підтвердив, але коментувати ситуацію відмовився.